Для всіх неділя – звичайний вихідний день, коли зручно піти на вибори, не відпрошуючись у керівництва. Проте є люди, які працюють і у вихідний. Так випала зміна. Це екстрені служби Дніпра. І аби проголосувати, цим працівникам доводиться навіть трохи змінити графік роботи. Наша зміна прийшла. Предыдущая зміна немножечко задержалась для того, щоб всі наші сотрудники використовувалися своїм конституційним правом і проголосували. Тобто проблем не було. Всі, хто мог, всі, хто хотів, все проголосували. По обіді, коли ми завітали до рятувальників, у них все було спокійно. Кажуть, працюють у штатному режимі. Але зовсім без надзвичайних історій не обходиться. Наприклад, як ситуація, яка трапилась на одній із виборчих дільниць у Нікополі. Був невеличкий такий інцидент, де людина прийшла трішечки на перший погляд не в тверезому стані і сказала, що в рюкзаку бомба, але співробітники і голова комісії попросили вийти, він спокійно вийшов і далі за ним займалися вже представники Національної поліції. Працівники надзвичайної служби, аби проголосувати, як і медики, вийшли на роботу трохи пізніше. Пожежні мали 2 години зранку, аби здійснити власне волевиявлення. Проте встигли не всі. Пожежні наразі заступили на добове чергування у 10-й годині ранку. Тобто в них були 2 години для того, щоб кожен пожежний міг проголосувати на своїй виборчій дільниці. Я поки ні. Оскільки я прибуваю раніше всіх, уходжу пізніше всіх. До обіду рятувальники вже загасили 4 пожежі, але не було жодного виклику на виборчій дільниці. Марія Хребтєвська, Микита Березін. Про Дніпро сьогодні.